Судове засідання у справі волонтера Андрія Козака розпочали з розгляду клопотання, яке подала його адвокатка Ірина Цісар. Вона просила суд змінити запобіжний захід замість тримання під вартою на домашній арешт. По-перше, в СІЗО Чортківське не може забезпечити безпеку мого підзахисного. У мого підзахисного є маленька дитина, якій рік і 2 місяці. Зараз мама цієї дитини, дружина мого підзахисного, знаходиться в лікарні на збереженні, тому що вона знаходиться на 6-му місяці вагітності. І за дитиною нема кому, з ким бути цій дитині. І є ряд інших підстав, на які я посилалась, зокрема, повна відсутність, на думку, підкреслюю, сторони захисту, на повну відсутність вини мого обвинуваченого. Прокурор Віктор Житовецький просив залишити запобіжний захід без змін. За його словами, якщо підозрюваного відпустять під домашній арешт, він може перешкоджати слідству. Ризиком, який існує станом на сьогоднішній день, того, що Козак, перебуваючи на волі, може незаконно впливати на свідків та впливати на підозрюваного Козака Івана Васильовича в цьому ж кримінальному провадженні, те, що свідки відомі Козаку Андрію Васильовичу, оскільки він особисто контактував з особою, яким купляв автомобілі та інші речі за кошти, які зібрані ним же за як благодійні пожертви для забезпечення потреб Збройних сил України. А відтак він як особисто, так і через третіх осіб може незаконно впливати на свідки та підозрюваного Козака Івана Васильовича, який його братом, з метою дачі ними неправдивих показів, відмови дачі показів, нез'явлення до органу судового розслідування чи до суду, з метою дачі фактично показів по справі. З Андрієм Козаком спілкувалися через відеозв'язок. Його тримають під вартою в Чортківському СІЗО. Чоловік розповів, що не вважає себе винним, а справу проти нього сфабрикували. Саме головне для мене – це те, що в мене чиста совість. Жодних доказів як не було, так і не буде. Все, що може бути, це може бути сфабриковано. За 50 днів, що я тут перебуваю, в мене не було ні слідчого, ні прокурора, нікого не було. Мене просто ізолювали. Але ізолювали з причиною того, що знали, що якби я був на волі, чи був би під домашнім арештом, я би міг донести людям всю правду, яку вони фабрикували. Заслухавши аргументи сторін, суддя Олег Вийванко оголосив рішення. Він задовольнив клопотання прокурора та залишив запобіжний захід без змін. Андрій Козак і надалі перебуватиме під вартою. Змінити ув'язнення на домашній арешт просила адвокатка і для старшого брата Андрія Козака Івана. Його справу розглядав суддя Сергій Кунцьо. Він також відмовив у задоволенні цього клопотання. Під вартою обидвох братів триматимуть до 8 липня, розповіла Ірина Цісар. Нагадаю, чоловіків затримали 11 травня. За час війни їм вдалося привласнити декілька мільйонів гривень, розповів заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, під час обшуків у волонтерів знайшли декілька позашляховиків, дрони та бронежилети. Чоловікам загрожує позбавлення волі до 7 років. Також їм визначили розміри застав – понад 1 мільйон гривень для кожного. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.